Добрий день. Добрий. Представтесь, будь ласка. Владик Серпак Максимович. Яка у вас команда? З КПК «Прогрес». Скажіть, будь ласка, як вам сьогодні ігри, чи задоволені матчами своєї команди? Так, тому що я забив перші свої голи на турнірі. А команда як в цілому грала? Добре. Як зал вам? Подобається тут це? Зал, так, да, він великий і роблять 100 разів грати. Ну що, вітаю з перемогою, дякую, успіхів далі.